Наступали коліном на шию і зламали палець. У Сумській області за катування судитимуть двох правоохоронців. Патрульних звинувачують у катуванні чоловіка. Катування та погроза зброєю. На Житомирщині підозрюють працівника поліції та двох осіб. Співробітників Городищенського відділу поліції номер 2 Черкаського РУБ ГУНП відсторонено від виконання службових обов'язків через підозру у катуванні чоловіка.